Наша область багата на красиві місця, історичні пам'ятки, а ще чисті та цілющі джерела. І про одне із них я сьогодні розповім. З вами Богдан Колісник і ми у Страчі. Цікаво? Тоді ходімо! Чули, що на Страдинецьку гору веде хресна дорога, а на самій вершині розташована Успенська церква. Так от, десь на половині дороги до вершечка цієї гори є колодязь. Саме про нього я і розповім вам сьогодні. Його називають Святе джерело Божої Матері. Колись з нього брали воду монахи, сьогодні ж колодязь постійно освячують. Воду із цього джерела вважають цілющою. Розкажіть про історію цього колодязя. Чи відомо, як і коли він тут з'явився? Цей колодязь є як частина цілого комплексу у Страчі. Дуже багато людей отримують різні чуда і різні ласки, зачерпнувши води з цього колодязя. Проте говорити, що виключно за посередництвом води, яку черпаємо з колодязя, люди отримують чуда, ми не можемо, бо також маємо і дуже багато інших факторів, завдяки яким люди отримують і чуда. Місцевість має особливу енергію та силу, і з нею пов'язані важливі історичні події. Лише уявіть, в горі села Страч ще в 11 столітті існував печерний монастир. Проте його знищили монголо-татари. В монастирській печері частково збереглися дві ікони, викарбувані в скелі – Христа Спасителя та Святої Параскеви П'ятниці. Це місце називають благословенна Богом земля, або ж український Єрусалим. Ще в 11 столітті тут у невеличкій печері розпочало своє чернече служіння двоє монахів, які за легендою примандрували сюди з Києва. Страдецький печерний монастир унікальний тим, що зберігся майже без змін. Це довгий підземний коридор із кількома відгалуженнями, в яких є ніші. Саме вони служили монахам келіям. Також тут є невеличка печерна церква із унікальним інтер'єром. Дуже класно, раджу всім! Словом, усе це варто побачити на власні очі. Їхати сюди недовго. Всього лише 17 кілометрів у сторону Яворова. Повірте, цю подорож ви запам'ятаєте на все життя. Тут є на що подивитись. Ну і, звісно, спробувати цілющої води із колодязя. Вона не просто втамовує фізичну спрагу людини, а й духовну. Саме за цим сюди щороку приїжджають тисячі людей. Якщо ви досі тут не були, обов'язково відвідайте це місце. Не пошкодуйте. Атмосферу, яка тут панує, просто не передати словами. З вами був Богдан Колісник. Гарного вам настрою та подорожі. До зустрічі!